На пляж виходить не часто, говорить відпочивальниця Олена. Про те, чи порушує правила поводження на воді, каже так. Купатись не купаюсь, тому що не вмію я плавати. Тому бачу, не порушують. Тут добре. Добре, коли можна вийти на пляж та відпочити з дитиною. Не запливали взагалі. Не ходили. Ну, трішки там дитинка. Ножки помочити та все. За словами матроса-рятувальника Вадима Рудика, минулих вихідних врятували нетверезого чоловіка. Люди порушують дуже часто. Даже 2-3 дні назад витягнули одну людину, то його єлі відкачали. Да, чуть-чуть на підпитку був. Коли дуже багато людей, всі запливають за буйки, всі нарушують, ти цілий день кричиш, ніхто не слухає. Ще є такі, каже, та я там спортсмен, я можу плисти. Я кажу, да, всі так кажуть, а потім його витягають. На посту рятувальники прибувають з 9 ранку до 9 вечора, каже Вадим. Має аптечку, рацію, бінокль, гучномовець, мотузку і човен з рятувальним колом. Глибина південного бугу поряд з пляжем сягає 5 метрів, говорить водолаз-рятувальник Віктор Михайло. Порушують правила дуже часто. Люди, деякі не впевнені в собі, питаються переплисти. Їм, коли пояснюють, що не треба цього робити, зовсім не реагують. Глибина до 4 метрів, навіть 5 метрів є. За словами Віктора Михайлова, ширина водного плеса від берега до буйків від 25 до 50 метрів. Ширина пляжу – 300 метрів. Глибина до буйків – 1 метр 75 сантиметрів, каже Віктор. Тут ще дно йде більш-менш нормально, от. А потім за буйками вже йде яма. Це колись земснаряд нарив, і воно так залишилось. Людину ще можна реанімувати, коли вона перебуває до 5 хвилин під водою, розповідає фельдшер-рятувальник Віталій Таманчук. Перш за все, що треба зробити, стати на коліно і нажати коліном на желудок, щоб в желудку вийшла вода. Потім положити людину на спину, відкрити рот, подивитися, чи нема мулу, грязі і всякої гадості, в ноздрях. Робити штучне дихання, 2-3 рази вдоха, друга людина починає різко нажимати на грудну клітку в області серця до тих пір, поки не появиться, так скажемо, самовільне дихання. Перед початком купального сезону водолази обстежили дно Хмельницького міського пляжу, говорить начальник рятувальної служби на водних об'єктах Дмитро Папаш. З 1 червня ми розпочали купальний сезон. Перед початком купального сезону ми обстежили дно акваторії пляжа. Там були камні, проволока, стекло. Ми це все утилізували. Пляж відповідає всім нормам. За словами Дмитра Папаша, в рятувальній службі працює 11 людей, двоє з яких мобілізовані до Збройних сил України. З 1 червня в області на воді загинуло 6 людей, каже фахівець Державної служби з надзвичайних ситуацій області Марина Козак. Врятовано 2 підлітків. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.